Привіт! Ви на каналі Юний Ентузіаст. На каналі, де я розповідаю свій досвід того, як я вчився заробляти гроші з дому, коли в мене вже не було роботи. Я сам її покинув. І ви бачите взуття перед собою і переді мною. Тому що сьогодні буде друга серія з такого серіалу «Як я торгував взуттям офлайн». Не онлайн, а офлайн. Чому друга серія? Тому що сьогодні я просто покажу те взуття, яке в мене залишилося, коротко. А наступного разу, в наступному відео, я розкажу, яким чином воно в мене опинилося, як я прийшов до цього, що хотів продавати офлайн. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і можете оцінювати. Отже, поїхали. Ви бачите, тут переді мною стоїть 10 пар взуття, чоловічого і жіночого. Це взуття, це є залишки, і воно є нове взуття. От, наприклад, якщо взяти таке чоловіче взуття, такі кросівки чорні, виробник заявляє, що це шкіра, тут навіть напис, такий напис є, і це є 41 розмір. 41 розмір має довжину устівки 27 см. Воно нове, воно легеньке, ну, воно класне. Купив я його за 599 гривень. Продавав я його онлайн за 799 гривень. По такій же ціні, як продавав мій постачальник. От. Далі. Я його продавав. І я, не буду цього зачіпати, бо це буде в першій серії, тобто в наступному відеоролику. Просто скажу, що сьогодні я його продаю за 399 гривень. Дешевше, ви просто ніде не знайдете таке саме нове взуття. До речі, ця модель, вона продається і по сьогоднішній день. Я не знаю, скільки коштує вона зараз, але тоді вона коштувала 2-3 роки назад 799 гривень. Я купив за 599, продаю за 399. Бізнесмен? Ні. Головне що? Навар. Трошки поварилося, бульйон остався. От полежало в мене, я собі побавився у бізнесмена. Жартую. Якщо чесно, то все взуття отут продається. І ви можете його придбати або собі, тому що я кажу розмір, я кажу, яка довжина устілки, зв'язавшись зі мною. По такій дуже хорошій, неринковій ціні. Або ви можете його продати. Я можу вам пофотографувати його, і ви можете почати його продавати, так як ви вже вмієте це робити. Можете сміливо 200 гривень на ньому накидати, а то навіть і більше, і заробити. Моя ціна 399 гривень. Ще раз. Columbia, 41 розмір, 27 см. Ось таке взуття. Далі схоже взуття, але воно трошки відрізняється. Тут носок такий заокруглений, а тут більш такий класичний. І ця моделька 40-й розмір. Ціна така сама, 399 гривень. Ось. Взуття все нове, повторюю. Так, це було чоловіче взуття. Далі все залишилось жіноче. Далі такі черевики, демісезонні. Я купував виробника, виробник казав, що це повністю шкіряні. Моя дружина Іванка носить такі вже кілька сезонів, каже, що тільки оце шкіра. А оце блискуче, що це замінник. Але носиться доволі добре, і вони є легенькі і класні. Оце 40-й розмір. Довжина устілки 26 см. То є така одна пара. Ціна теж 399 гривень. Можете накидати трошки і продавати. Або хочете собі купуйте. До речі, якщо хтось з моїх знайомих зацікавився, то можу дати в розстрочку під виплату на 2-3 платежа, навіть на 5. Наступна пара. Наступний лот. Таке саме взуття, тільки розмір 37. 37, здається, має
я не пам'ятаю. 23, здається, сантиметри. Ну, якщо когось цікавить, то я поміряю. Ось таке легеньке, класне взуття. На весну, на осінь, супер. Так, далі йдуть туфлі. Туфлі 38 розмір. Такі срібні вони. Ну, також виробник каже, що вони шкіряні. І схоже на те, що вони шкіряні йдуть. Ось така підошва. Який я казав розмір? 38. Фантазії в нас нема, тому ціна така сама. 399 гривень. Далі йдуть такі туфлі. А, 38 – це 24 сантиметри довжина остілки. Не пам'ятаю, казав чи не казав, бо недавно одна жіночка цікавилася, і я її міряв. 24 сантиметри. Далі такі туфлі йдуть. От вони мені такі класні, просто що вони жіночі. Я би в таких теж ходив, якби то були чоловічі. Такі класичні, дуже мені подобаються. Це 37 розмір. Ось. Новенькі. Гарненькі. Ціна, ви вже повинні самі знати, 399 гривень. Якщо комусь треба фотографії, то я можу пофоткати і вам скинути, для того, щоб ви могли їх продати. Або можете собі купити. Щодо цих, отаких, найчастіше питаються. Оці і оці. Недавно я зимою одну пару продав, а ще дві пари цих залишилося. Я би продав їх набагато більше, просто люди хочуть без завдатку, щоб я відправляв. А ви, якщо дивились мої попередні відео, то знаєте, що без завдатку я не відправляю, і для цього є вагомі причини. Можете переглянути попередні відео, і навряд чи ви будете без завдатку комусь щось відправляти. Так, далі. Оце дуже цікаві варіанти. Це з такої самої серії, як оці, що купляв по 599, продаю по 399. Оці я купував за 100, хотів продати за 200 чи за скільки, не знаю. Ну, зараз продаю за 50 гривень. Кому треба, теж. Шкіряні, білі, вони нові. Ось такий варіант з таким великим каблуком. 50 гривень. Звертайтесь, якщо що. На виплату на 5 платежів. Так, а оці мені дуже подобалися. Не знаю, вони мені щось так сподобались, я їх взяв, я їх не думав, куплять чи не куплять, просто вони мені понравились. Я ж не сказав. Ці білі 39 розмір. А оці 38 розмір. Тож ціна 50 гривень. Нові, ніхто не ходив. Так, і ще є такі дитячі. Розмір тут 20,5 сантиметрів. Який це буде розмір, не знаю. Ну, такі вони новенькі, вони легенькі є. Вони такі якісь замінника. Тут є бірочка. Все на китайській чи корейській мові. І пише, що це Korea Gold Pig. Поняли, фірма? Корейська золота свиня. То вам не що-небудь. 100 гривень. А далі найцікавіше. Ось ці, вони просто супер по якості. Ну, на вигляд, воно здається, що нічого не варте. Але вони нічого не важать, так в буквальній вазі, нічого не важать.
Це, ну, справжня шкіра, ну тут зразу видно, що це натуральна шкіра. Іванка собі одні такі взяла, потім почала в них ходити, попробувала, супер. На нозі не відчувається. Ще одні взяла, я не знаю, в неї є, здається, три пари різної розцвітки. Ото залишились тільки одні. Я їх попродавав, і Іванка їх побрав, ну, собі залишила. 36-й розмір залишився. Я їх продавав по 250 гривень, ну, зараз 200 гривень. Їх продаю. Вони дуже класні. Вони будуть дуже довго носитися і вони дуже легенькі. Шнурівки, звісно, можна поміняти, а то вони якісь такі самі, як в тих зимових. Можна на якісь кольорові собі поміняти. Просто бомба. По якості вони і по всьому. Будуть дуже довго носитися. Ось таке получилося сьогодні відео. Наступного разу розкажу, як це взуття в мене опинилось, як я до цього прийшов, що захотів продавати офлайн. Підписуйтесь, можете скидати цей ролик з дешевим взуттям комусь зі своїх знайомих, хто шукає взуття. Бувайте, до побачення, йду виключати.